У студії Українського радіо Миколаєв Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про історію Миколаївщини, періоду Ханської України. Матеріали досліджень увійшли до видання «Єдисан від А до Я». Альманах команда «Екобережань» презентувала в Одесі 6 вересня. Більше про це дізнаєтесь за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні понеділок, 9 вересня, 929-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Боремося за кожний сантиметр української землі, за нашу державність, за право бути українцями. Шар за шаром очищаємо нашу історію від московської брехні та маніпуляцій історичними фактами. До прикладу, територія сучасної Миколаївщини не була диким полем, коли в кінці 18 століття сюди прийшла з війною Російська імперія. Понад три століття тут існувало вже державне утворення Єдисан або Ханська Україна під протекторатом Османської імперії. Дізнатися більше про цей період в історії Миколаївщини допоможе альманах «Єдисан від А до Я». Презентація видання відбулася 6 вересня в Одесі. Це своєрідний підсумок проєкту «Центр культурної спадщини Єдисан», який протягом 4 місяців з травня до серпня 2024 року реалізувала команда громадської організації «Екобережань». Керівник проєкту Олексій Сидорчук зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, поділіться враженнями від презентації видання. Я досить стриманий, тому що ми стабільно завершуємо проєкт. Проєкт завершується «Центр культурної спадщини Єдисан» саме презентація книгою в Одесі. Наша Одеса нас підтримала, наші друзі, наші партнери. Це і Український інститут національної пам'яті, і 10 квітня, і ком'юніті хаб. Тобто ми чудово завершуємо наш важкий системний проект в Одесі, в культурній столиці Півдня України. Наша команда з Березанки поїхала, наші друзі нас радо прийняли. Була чудова презентація, було дуже багато питань, було багато емоцій. Я буду знову ж таки стриманий. Цікаво, корисно і багато задумів навдалі. Книга «Єдисан від А до Я», вона задумувалася з самого початку, як підсумок проєкту? Ні. На старті проєкту ми намагалися описати GIS Atlas, зробити її друкованою версією. Однак через технічні питання і літній період, і багато працівників культури, працівників краєзнавців не дали нам зворотнього зв'язку, і ми повернулися обличчям до Єдисану. Ми фактично зробили альманах, ми зробили поєднання кіс-атласу, поєднання опису такого науково-популярного, із залученням праць Олександра Середи, Віктора Дробного, Олександра Городилова, ми зробили дуже якісний такий доступний продукт на 114 сторінках. Гарно ілюстрований, зрозумілий, і ми і назвали його «Єдисан від А до Я». Він буде просто показувати сам Єдисан, і відразу зауважимо, що це перша праця про Єдисан. Це легкий вхід, далі нас чекають інші праці, присвячені культурній спадщині, традиціям, побуту, успішним практикам, цікавим речам, які пов'язані з Єдисаном, які про такі не знають. Ми заручились підтримкою наших партнерів з Одеси. Ми далі будемо входити в Єдисан Б, Єдисан В, Єдисан Г і так далі. Ми будемо фактично розширювати рамку уявлень про Єдисан, про цей феномен. Чому нас саме така назва «Від А до Я»? Ну, це десь, мабуть, біблійне, від Альфа до Омега, від початку до кінця. Тобто, коли ми зараз, ми входили в проєкт для більшої, тотальної більшості населення, це була Білий Аркуш, то зараз ми будемо пошагово, покроково, потрошки відкривати від А до Я. Тобто, будемо наповнювати цю інформацію змістом і будемо показувати, розкривати Єдисан. А ми підемо далі в поле, ми повернемось в поле, і ми будемо для краєзнавців, для працівників культури, для працівників освіти, робити презентації книг, їх розказувати і наповнювати. Ми цим будемо казати, що від них залежить, що буде далі. Ми налаштовані далі робити публікації і їх робити в вигляді доступних, зрозумілих праць, але вони будуть різноформатні. Тобто це буде не разове видання?
Ні, ну це будуть абсолютно різні, тому що в нашому сьогодні майже двогодинному живому спілкуванні ми почули занадто багато, був дуже такий крутий мозковий штурм Одеси, Березанки, Півдня. Ми почули дуже багато цікавих думок, які ми хочемо потім опредметнити. Я зараз принципово не можу їх назвати, тому що вони занадто сирі, але вони будуть продовженням Єдисану надалі. Тобто ми, наша проміжкова ціль – це з Єдисану зробити бренд. А як ми це зробимо, це вже далі все в наших руках. Яким накладом вийде друком, чи вже вийшла друком ця книга? Дивіться, вийшло накладом 330. Ми зараз основну частину роздамо на культуру, освіту з принциповими презентаціями, роздамо партнерами, роздамо впливовими людям, щоб розширити максимально рамку, що таке Єдисан. Тобто ми хочемо в різні середовища донести цю книгу. Це буде дуже клопітка праця, але ми готові. Ми не будемо роздавати їх як газети, цього не буде. Ми не будемо їх заполоняти в бібліотеки лише через презентацію, лише через живе спілкування. Будемо потім робити презентацію в Миколаєві, в Березанці і в тих населених пунктах, де нас будуть чекати, де буде відповідна аудиторія. І ми будемо це робити по встановленому алгоритму. Якщо говорити про зміст альманаху, то що туди війшло? І ви сказали, що він ілюстрований. Які це ілюстрації? Починається альманах зі вступного слова. Далі йде просто і очевидно про Єдисан словами Олександра Городилова, працівника Українського інституту національної пам'яті. Та він в доступній формі розкрив феномен Єдисану від А до Я. А далі ми бачимо праці Олександра Середи, який показав унікальність історичної спадщини ханської України, часів Кримського ханства, часів Османської. Тобто незабутні ті речі, які для нас дуже важливі. А далі йде Віктор Дробний. Праці Віктора Дробного стосовується заселення і переважаючи український наратив навіть в Російській імперії. І завершується атлас описом ГІС-атласу, 25 ілюстрованих карт, деякі є унікальними. Там від часів енеоліту та доби пізньої бронзи до часів Чорноморського казацтва основні описові частини було за праця Івана Голтуренка, де було описано саме електронну версію ГІС. Тобто, скажу так, це дійсно альманах, це комбінована праця п'яти авторів. Нагадаю, це Олексій Сидорчук, це Олександр Городилов, це Олександр Середа, це Іван Голтуренко і Віктор Дробний. Особисто мені дуже приємно стояти в ряду з такими професіоналами, цікавими людьми. У нас сьогодні офіційно завершується проект «Центр культурної спадщини Єдисан». Але проект стартував в той самий день, 1 травня, коли ми створили «Центр культурної спадщини Єдисан». Я зауважу вам і авторитетним слухачам, що ми плануємо розширити нашу діяльність. Ми плануємо «Центр культурної спадщини Єдисан» розширити. Тобто ті речі, які у нас започатковані, ми їх будемо продовжувати. Це дійсно і ГІС-атлас, це і видавнича справа, це і презентації, це і далі робота про новинки і ізюминки. Я про зараз не можу казати, це наша робоча кухня. Однак цей продукт, цей центр буде далі працювати на території 10 громад Миколаївщини в тісному симбіозі з Одесою та одеською частиною Єдисану. Ми перейдемо Тилігул і будемо працювати в сусідній нами дружній Одеської області. Тобто проект не завершується. Тут можна сказати, що це тільки не крапка, а багато крапка. Далі починаються нові етапи цього проекту. На завершенні проекту я дуже хочу подякувати команді ізоляції, команді фонду «За сильну Україну» за те, що нас підтримали. Вони дали великий ресурс для започаткування Центру культурної спадщини «Єдисан». Далі, починаючи з середини вересня, ми переходимо в самостійне плавання. Ми маємо чудовий ресурс для подальшої роботи. Ми маємо багато планів і бачимо, перед нами відкрили горизонти, як це все діло реалізувати. Далі буде важче, тому що ми будемо працювати, озираючись лише на себе і на дружню співпрацю. Тому Центр культурної спадщини «Єдисан», далі проект буде видозмінений, але з тією самою назвою і з подальшою популяризацією самого бренду «Єдисану». Добре, тоді хто і з яких джерел буде фінансуватися подальша реалізація цього проєкту?
Ми і далі будемо подаватися в різних конкурсах, проєктах і грантах, ми будемо далі писати різні пропозиції, однак ми чітко знаємо, що у нас є певний ресурс для продовження Центру культурної спадщини на оцей час, який буде вересень, жовтень, листопад. Тому у нас і проєкт такий цікавий, що ми не змінимо саму концепцію Єдисану, ми будемо і надалі робити під одним брендом Єдисану різні заходи. Це і буде культурна спадщина, це і будуть питання стосується людського фактору, це будуть питання економіки, це буде питання популяризації невідомої країни. І це буде дуже-дуже великий спектр різних активностей, про які я зараз просто не можу вам казати. Ну, розпочався новий навчальний рік. Яким чином освіта буде залучатися учні до більшого пізнання, скажімо, своєї історії Єдисану? Напередодні нового навчального року я вже заручився підтримкою освіти Березанської громади. Я думаю, це буде мультипліковано, повторено з іншими громадами. І ми будемо і надалі із командою 10 квітня, з командою Української служби національної пам'яті, з командою Віктора Дробного будемо і надалі спілкуватися з тими обдарованими дітьми, з тими педагогами, хто зацікавлений більше розширити свою уяву про нашу історію, про нашу культурну спадщину, про наші традиції. Це фундаментально. Ми не зможемо робити культурологічне гетто. Ми будемо робити, поширювати ідею Єдисану, поширювати всі українські наративи. І далі те, що я казав і про розвиваючу гру, і про друк інших видань, і популяризацію тих, що ми маємо, ми це і надалі будемо робити. Керівник проєкту «Центр культурної спадщини Єдисан», голова громадської організації «Екоберезань» Олексій Сидорчук був з нами на зв'язку. А зараз до розмови долучаємо публіциста, співробітника Інституту національної пам'яті Олександра Городилова, який є автором вступного слова до видання «Єдисан від А до Я». Пан Олександр вважає, що наше незнання власної історії провокує нав'язати нам чужу версію подій. Як цього не допустити? Слухаємо Олександра Городилова. Люди, які тут живуть споконвічно, які мають тут могили своїх предків, вони часто не задумуються над топонімічними назвами, властивими для нашого регіону, не задумуються над історичними процесами, які тут відбувалися. І поєднання оцієї до катеринської епохи з сучасним уявленням про південь України, про сучасні міжнародні стосунки України, Росії, Туреччини, далі, вони дають ґрунт для більш широкого не лише розуміння, а й пошуку подальшого. А що ж за цим стоїть? А як перекладається назва нашої річки? Або як перекладається назва нашого лиману? Або що таке лиман? І чому так багато тюркізмів, наприклад, в нашій мові? Або романізмів, які прийшли з Волохами через Молдову, через Румунію? І так далі. Тобто це цікавий ґрунт, який в мозаїку України додає дуже багато інформації і насамперед дуже багато розуміння, що ж насправді з нами було, хто ми насправді є і так далі. Тому що якщо ми говоримо, хто ж такі українці, ми забуваємо про те, що дуже багато народів влилися в нашу кров, і вони затерялися в історії. І самі половці, ті самі печеніги, і так далі, і тому подібне. І говорячи про сучасних політичних українців, ми маємо говорити, що це не лише етнічні українці, але й це етнічні кримські татари, які сформували сучасну українську політичну націю. Чому зараз важливо повертати ось ті маловідомі сторінки історії, які були до того, як Росія прийшла на південні землі? Ну, дивіться, головне сьогодні, мені здається, дати відповідь на таке питання. А заради чого наші хлопці зараз воюють і гинуть на цій війні? От невже мотивація там заради свого будинку, заради щось таке абстрактне? Ні. Насправді це генетика. І українці, у нас тисячолітня війна саме з Росією. Звісно, не з сучасною Росією, те, що ми називаємо Російською Федерацією, а предтечами тієї Росії. Це і Золота Орда, і, ну, і багато-багато інших було моментів, які ми можемо зараз сказати, що це продовження цієї боротьби. І розуміння історичних процесів, розуміння того, що, на жаль, історію писали переможці,
ми зараз можемо твердіше на це поглянути з позиції, як мінімум, такої, що українці не програють цю війну. Розумієте, і історичні знання про будь-який регіон України дозволять людям себе відчути тут автохтонами, тими, хто не прийшов, що Ленін не придумав Україну, що ніхто там нам не подарував незалежність, що так склалися обставини і так далі. У нас завжди жили ці борці, ми завжди боролися за цю незалежність. І ці історичні знання тільки збагачують нас і надихають далі боронити нашу землю, цінити нашу незалежність. Пане Олександре, для наших слухачів, як пояснити простими словами, що таке є десант? Тому що для багатьох це зовсім незрозуміле слово. Це дуже добре і правильне питання, з якого треба починати ці розмови. Єдесант – це одна з історичних назв, яка описує територію міжріччя Південного Бугу, Дністра, це схід-захід, Чорне море на півдні, і на півночі це дві річки Кодима і Ягорлик. Ця територія, яку зайняли свого часу Ногайська Орда, територія називалася Єдесанська Орда, або скорочена Єдесант. Саме, власне, з такою назвою вона фігурувала в османських документах, в кримських документах. Саме на цій території, до речі, було створено першу українську квазі-державу, яка називалася Ханська Україна, це протекторат Османського султана зі столицею в Тубасарах сучасних, це окупована частина Молдови, Придністров'я так зване. І оцю історію ми мало знаємо, на жаль. Хоча з цієї історії можна починати. Ханська Україна існувала тоді, коли Петро І палив Батурин. Ханська Україна існувала в той момент, коли Катерина знищувала Запорізьку Січ. А Ханська Україна тут продовжувала існувати. І фактично на цій території Україна протрималася найдовше, саме як державне утворення. До того, як, власне, сюди в кінці 18 століття зайшла Росія. Чим більше ми будемо про себе знати, тим менш ми будемо вразливі до російських наративів і впливу російського. Ну, абсолютно. Якщо, от, наприклад, нещодавно був День Одеси, і знову з усіх прасок, ви бачаєте, Одесу заснувала Катерина, і ці пропагандисти того часу, нинішнього часу, стверджують, що Катерина щось заснувала. Оце знання, яке перейде в мейнстрім з такого, з історичного середовища, скажімо так, воно, власне кажучи, має все це змінити докорінно. Люди мають питати, чому річка Інгул називається, або чому Лиман називається Тілюгул, Ділігул. Це все старі тюркські, в тому числі, назви. І тюркські, вони не чужі для українців були, тому що тогочасні українці тут вільно і без перекладачів, без тлумачів спілкувалися і з татарами, і з османами, власне кажучи. І тому у нас на сьогоднішній день дуже багато слів залишилося. Ви маєте і Вітовка, маєте і Дикий сад, але вимушені жити в тій парадігмі, де все це виноситься за дужки і говориться про те, що там Потьомкін, Катерина і так далі. Одеса так само живе, Вознесенськ, до речі, так само живе. І дуже багато. Первомайськ той самий. Ми все одно якось не готові прийняти історичну реальність. Ми, нам легше жити тими міфами, які нам нав'язують. Нам це суспільство. Публіцист, співробітник Інституту національної пам'яті Олександр Городилов долучався телефоном до нашої розмови. Дякуємо за участь у програмі. Сподіваємося, що ця розмова спонукає наших слухачів до роздумів і прагнення більше дізнаватися про історію свого краю. Занадто високу ціну ми платимо, тож час приймати історичну реальність і позбавлятись нарешті міфів та кремлівських наративів. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємося.